Hello, everybody. Всім доброго вечора. Chat. Steve, are you helping with other parts of the program too? Yeah, I do. I have two supervision groups on me. That's great. Yeah. I meant this one. I'm not sure, no. Oh, okay. I don't think so. I think the rest of the training may have, you know, Ukrainian instructors. Mm-hmm. So that makes sense. I said that before I thought it through. Cool. Valeri, Yaroslav, Igor, hello. Has it been fall weather there in Ukraine yet? It's raining for a couple of days. Raining? Що там в нас з погодою? Кажу, що вже дощить у нас другий день. Yeah, I'm ready for fall. It's been very hot here. Я вже готовий до осені. Тут так жарко було, що я вже хочу. Трошки похолодало. Nice. Good to chat with a few of you in the chat. Бачу, ви тут мені вже пишете в чаті деякі з вас. I'll do my best to monitor that as we go, and Nastya, my wonderful translator, is also good at that. Я буду старатися моніторити, дивитися, щоб не пропускати ніяких повідомлень від вас у чаті, і також Настя, мій перекладач, буде старатися робити те ж саме. So, right. Well, I usually like to wait a minute or two for people to log in. I do have a lot of information, so I'm going to get started in just a minute here. Ну що ж, я люблю десь пару хвилин давати на те, щоб всі вже, хто хотів, міг підключилися, і вже в мене сьогодні багато інформації, через буквально хвилинку ми почнемо. So I'm going to get my slideshow ready. Тому я підготую моє слайд-шоу зараз. Cool. Can everybody see that? Give thumbs up. Ну що ж, всі бачать, будь ласка, покажіть пальці вверх, якщо ви бачите, що на екрані. Yeah, it's okay. Right. It's, okay. So, Volodymyr, I'm in Colorado. He asked in the chat where I'm from. Володимир, я в Колорадо. От бачу повідомлення в чаті. It's very close to the Carpathians, and that it's like in the west of the US, so it's the same thing, and it's very mountainous, where a lot of people go for vacation time. Дуже схоже на ваші Карпати, тому що теж у нас воно знаходиться на заході, і багато хто любить відпустку туди їздити. I have yet to go to the Carpathians, but I'd love to go when I visit Ukraine next. І, до речі, я ще не було мене шансу поїхати в Карпати, але я дуже хочу, я б хотів поїхати. Cool. Well, I hope your training, the rest of your training is still going well. Ну що ж, сподіваюся, що інша частина вашого тренінгу, ваших тренінгів проходить добре. And I hope you've been enjoying this part of it. I'm excited to share a little bit more today. І сподіваюся, що вам подобається ця частина, яку веду я, і я вже дуже хочу з вами поділитися тою інформацією, яка в мене є на сьогодні. And next week, I'm going to have a little help. We're going to have some of our other team members help facilitate the information and discussion. І на наступному тижні в нас ще, крім мене, будуть помічники, ще члени нашої команди, які будуть допомагати мені з інформацією, будуть також викладати частинку інформації. But today I'm going to talk about, last week I talked about things that are common between veterans and technology, some of the common language.
Минулого тижня ми з вами говорили про таку тему спільного між ветеранами і представниками технічних спеціальностей, в принципі, цими двома сферами, що в них спільного в плані такої певної мови, яка є. This week we're going to talk about veterans. I called it veteran 101, like basic training on what it means to be a veteran. So it's good information for people in the technology field, a way to know us, right, and things we can share with them about us. Сьогодні ми поговоримо виключно про ветеранів. Я назвав цю лекцію як такий вступ про вступ до того, як бути ветераном. І це така хороша інформація для якраз людей з технічної сфери, аби дізнатися, хто ж ми такі, хто такі ветерани. And I hope we have a little bit of time at the end of the group today to have you answer the question, what do you want civilians to know about you as a veteran? So think about that during the training today. І я дуже сподіваюся, що в нас залишиться час в кінці сьогоднішньої лекції, аби ми змогли подискутувати з вами на тему того, що б ви саме хотіли, щоб про вас знали як ветерана цивільні. Тобто подумайте над цим питанням, якщо в нас залишиться час, то я б хотів, аби ви відповіли на це питання. And next week, I'd like some of the mentors, if they're in the training, some of the tech field mentors, to help with a little bit of the discussion in saying, tech people, what would you like the veterans to know about you as a person, you know, like a techie, a tech person who works in technology? І так само я хотів звернутися до представників технічних спеціальностей, аби на наступному тижні ви нам допомогли за дискусією про те, що б ви хотіли, щоб про вас знали ветерани, як про спеціалістів з саме технічної галузі. All right, so today we will, hold on. Ну що ж, сьогодні ми з вами будемо. I want to start with these images. Будемо з вами починати з оцих картинок, які ви бачите зараз на екрані. On the left, there's a popular children's character, at least on the American show version of Sesame Street. He's Oscar the Grouch. Grouch means that he's a grumpy person. Зліва ви бачите картинку з персонажем із Muppet Show з американської такої серії. Не знаю, чи він популярний у вас, але це саме Muppet, який завжди такий насуплений. І написано там: Оскар, чому ти такий насуплений? And on this picture it says, Oscar, why are you such a grouch? And then it shows the image below, what might really be going on underneath his frown, his tough outer shell. І знизу ви бачите картинку того, що може бути під цим виразом обличчя відбуватися насправді всередині. And as you can see on the image on the right, it's an image of a soldier. And as many of us do, we often can put on a mask, right, that doesn't show what's truly going on underneath, some of the pain and suffering we might be going through. І так само з правого екрану ви зараз бачите картинку військового, який тримає в руках маску, тобто, я думаю, багато хто з вас може віднестись до цього і зрозуміти цей стан, тому що ми дуже часто як військові вдягаємо саме цю маску, аби сховати ці почуття, які в нас можуть бути всередині, ці почуття. This is not all we are as veterans, but I think it speaks to how many of us do have a tough outer shell that we often put, and that we can be, can be common for us to not share what's behind that. Звичайно ж, це не визначає нас як ветеранів всіх в загальному, але дуже часто таке буває, що в нас є така жорстка оболонка, якою ми захищаємося від зовнішнього світу, аби не показувати, де насправді, наскільки нам може бути погано всередині. We're going to talk more about this throughout the rest of our training too. I have some other things that I want to share about ways to talk to each other as veterans, ways for other people to talk to us, and ways to kind of address what's behind the mask.
І ми, в принципі, про подібні речі ще поговоримо в рамках нашого тренінгу далі. Ми поговоримо ще про те, як саме спілкуватися, як спілкуватися нам як ветеранам один з одним, як спілкуватися цивільним з нами як ветеранами, і, в принципі, як ставитися і як управляти ось цією маскою, яка нас може бути. But before I get into that, let's start with something a little lighter. Але перш ніж ми до цього дійдемо, давайте почнемо з чогось такого більш легкого. I call this section, you know you're a veteran when. Ця секція в мене називається «Ти знаєш, що ти ветеран, якщо». So you know you're a veteran or a veteran family member, you could say. And I'll just let you translate that. Отже, ви знаєте, що ви ветеран, або ви в сім'ї ветеранів, якщо ви, так, зараз я подивлюсь, що тут написано, якщо у вас була якась операція, або ви намагалися вияснити, хто зможе приглянути за дітьми, хто буде вести вас до або з лікарні, перш ніж ви навіть поговорите зі своєю дружиною або чоловіком про всю цю ситуацію, тому що їх зараз немає, вони не будуть вдома, тому що вони поїдуть перед цією процедурою. Тобто суть в тому, що перша реакція на таку подію, як операція, це якби подумати, що буде з близькими, а не навіть поговорити зі своїм чоловіком або дружиною, тому що їх немає, вони можуть бути в гарячій точці зараз, наприклад. My daughter was supposed to have brain surgery, and my commander said, no, we need you on the front. And luckily, I had a higher commander that said, no, we don't want to send this guy to the front, knowing that he's thinking about something back home. And they let me stay home until she had the surgery. Допустимо, прикладом до цього пункту може бути, в мене була така ситуація в житті, в мене в доньки мала бути операція на мозку, і один з моїх командирів сказав, ні, ти маєш їхати зараз і воювати, тому що в тебе контракт, а інший сказав, ні, давайте все ж таки не будемо його пускати зараз в такому стані на фронт, тому що він буде постійно думати про свою доньку, і це нам не потрібно. You know you're a veteran when you laugh half of the civilian for complaining about being separated from their spouse for a short 3-day business trip. Ви розумієте, що ви ветеран, якщо ви смієтесь над цивільним, який вам жалується на те, що буде в розлуці зі своїм чоловіком або дружиною на коротку 3-денну таку бізнес-поїздку. You know you're a veteran when you start using all of the acronyms we use and you actually know what they all mean. Ви знаєте, що ви ветеран, якщо ви починаєте використовувати всі ці акроніми, і ви реально знаєте, що вони означають. I'm assuming some of you have this as well, where you might watch a military show, movie, right, or something, and you notice all the things that are wrong. They're not doing it the military way. І наступний пункт, я думаю, можливо, хтось з вас з цим стикався, це ви зрозумієте, що ви ветеран, якщо ви дивитеся якесь шоу, якусь передачу на телебаченні, яка є на тему якусь воєнну, наприклад, і ви починаєте помічати всі ті моменти, які є неправильними, тому що щось вони передають не так, щось вони показують неправильно. By the way, these last two things I've seen friends in the tech field that have the same thing. They have different acronyms that they use in the tech field that they know, and they also will watch shows and movies and such and see the way tech people do things and say, that's not the right way to do it. І, до речі, пов'язуючи цей останній пункт з представниками технічних спеціальностей, дуже часто також вони роблять те ж саме, тому що в них теж є якісь свої терміни, якісь свої процеси, які вони знають добре, і коли вони дивляться якісь передачі на телебаченні, вони можуть виправляти те, що там відбувається, розуміючи, що той герой, який на екрані щось показує, він робить це невірно. You know you're a veteran when your children respond with military jargon instead of simple phrases like, okay.
Ви знаєте, що ви ветеран, якщо ваші діти відповідають вам на якісь звернення таким військовим жаргоном замість якихось простих фраз по типу «добре». I have a friend who makes his kids do push-ups like he did in the military, and they act like little soldiers for him, like he's in charge, he's in command. В мене є знайомий, в якого діти звикли до того, що він їх робить так, щоб вони робили віджимання, так само, як він в армії, тобто вони як такі маленькі солдати себе поводять. Він, and you know you're a veteran when many of your family's clothing styles represent the camo and khaki, you know, different military themed color palettes. Так само ви знаєте, що ви ветеран, якщо ваш сімейний такий одяг, це зазвичай або якийсь камуфляж, або одяг кольору хакі, або такого легкого зеленого. When my children got old enough, they loved wearing my old uniforms when they fit them. Коли мої доньки достатньо виросли, їм дуже подобалося вдягати мою стару форму, коли вони вже до неї доросли і почали, якби вона в них була якраз форма, їм дуже подобалося. So here's just a quick example of what many people, as a veteran, what we would see wrong. The top picture people would see that are civilian and they'd say, oh, look at the soldier with all the soldier equipment. Ось це так само приклад того, як може відрізнятися точка зору цивільних і військових. Наприклад, в оця картинка, яку ви бачите, зверху написано, що бачать цивільні. Тобто, ну, ось військовий якийсь там в обмундируванні. And as a veteran, we might notice all the things that are wrong, such as the weapon, the rifle being on safety, the safety's on, right? So this person's not able to fire it. Ми, як ветерани, можемо побачити різні тут недоліки на цій фотографії. Так, наприклад, як на цій рушниці не предохранитель не знятий. Тобто цей військовий насправді не зможе з неї вистрілити. The ammunition here is blanks. They're not actual bullets. They're blank rounds. Так само амуніція – це холості патрони, це не реальні бойові патрони. And another example here is the rifle is not properly put in the shoulder, right? It's not the best way to shoot it. І так само, ще один приклад того, що тут ця рушниця, вона неправильно вставлена в плече, тобто це поганий спосіб. So we would notice all of these things as a veteran. Тобто як ветерани ми помітимо якраз всі ці недоліки. And it's interesting that as a technology expert too, right? You carry some of that over, right? There's a similar pattern that you know, we'll talk about more next week. І так само цікаво, що і в рамках технічної спеціальності, якщо ви є технічним експертом, у вас можуть бути такі ж самі думки з приводу подібних ситуацій або подібних картинок з вашої сфери. There are many strengths that we have as veterans and military families, excuse me. Наступний слайд – це слайд про сильні сторони, тому що в нас як ветеранів, як сімей ветеранів, є багато сильних сторін. We actually have fewer psychological problems and lower rates of family problems than what people might think, right? A lot of what we go through actually makes us stronger. Насправді, в нас як ветеранів і в наших сімей дуже, насправді, менше набагато всяких різних психологічних дезадаптацій, і в нас набагато нижчий ризик сімейних дисфункцій, ніж може бути очікувано з боку цивільних. Тому що в нас є такий спосіб адаптації, і насправді те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, тому ми набагато краще пристосовуємося. For example, if you served in the military and in combat, and there was an earthquake where you live, many people who haven't experienced what we've experienced as veterans might panic and lose their minds, where because of what we've been through, a strength is that we might respond to that crisis better and be able to function better in that environment.
Тобто, наприклад, уявіть собі, що ви як ветеран повертаєтеся в цивільне життя, і там, де ви живете, стається землетрус. І для когось, хто може там жити або знаходитися поруч з вами, хто не переживав таких подій, як переживали ви як ветеран на війні, це може бути дуже сильним стресом. Ви можете це для них може бути дуже серйозно. Вони можуть втратити голову від того, що відбувається, і не розуміти, як діяти. А сильна сторона у вас як ветерана в тому, що ви зможете якраз якісно відповісти на цю стресову ситуацію, на цю кризу і правильно якось діяти і змогти допомогти. I think this is something that employers need to learn about us, that we as veterans can respond very well under pressure and crisis situations. Тому насправді мені здається, що саме цей момент це той момент, який важливо знати нашим працедавцям, які з технічної сфери, тому що вони мають розуміти, що ми як ветерани, в нас дуже така сильна сторона розвинута реагувати на стрес, реагувати на тиск, який над нами є на стресові ситуації. It's actually the non-crisis times that can be more difficult for us to navigate sometimes. Тому що насправді саме такі не кризові, а спокійні ситуації, це ті, в яких набагато складніше поводитися і розуміти, що відбувається. Military individuals, couples and families tend to be very resourceful and are very connected and helpful for each other in the military community. We have a strong support network in our veteran community. Військові пари, вони насправді повні ресурсів, і вони дуже підтримують один одного, і покладаються один на одного, і дуже готові допомагати і підтримувати один одного, як в рамках пари, так і в рамках такої більшої групи, як, в принципі, наша спільнота, як ветеранів, це є така велика група підтримки. And we have personal and family pride in accomplishment. They're usually very strong. As veterans and military families. І так само якісь досягнення, які в нас в житті є, це наша особиста і наша гордість нашої сім'ї. І ця гордість вона зазвичай дуже сильна за якісь досягнення, які важливі. Many civilians may struggle with being asked the question, have you done anything important in your life with your time? And as a veteran, we've answered that question. We've done something very important in the world, right? In defending our country and doing something for other people and serving. Дуже багато цивільних можуть дуже так затруднятися відповідати на питання, що ти важливого зробив в житті там, зі своїм часом, допустимо, так? А для нас, як для військових, як для ветеранів, не стоїть такої проблеми, тому що ми чітко розуміємо, що саме ми зробили, що ми зробили важливого у житті, що ми зробили важливого для своєї країни, так? While we are in military service, it's different when we get out. But we have a relatively predictable, safe and provisions. We have a well provided for life. We have food, shelter, right? These things are usually provided. And if they're not by like the government, the army itself, I've seen lots of chaplains and support groups that go to the front, right, to bring things, supplies and resources. І поки ми ще знаходимося на фронті, в нас життя, в принципі, таке відносно передбачуване, відносно безпечне, відносно забезпечене і впорядковане. Тобто в нас є крім над головою, в нас є що поїсти, в нас є де поспати. Це такі базові потреби, які в нас зазвичай закриті. Я дуже часто бачу, що навіть якщо держава не забезпечує подібні речі, то це можуть забезпечувати, наприклад, капелани. And again, we have support systems, right? Veterans, I hope that you all are being connected in this shared journey, right? All of you as veterans, I hope you're getting closer and realize that you have brothers and sisters that are going through this same transition. And it usually happens, right? It doesn't mean you have to be best friends with everybody, but there's usually a very strong connection when we find out somebody else has served.
І так само в нас існують дуже сильні системи підтримки в рамках нашої спільноти як ветеранів. Я дуже сподіваюся, що ви тут в рамках цього тренінгу також знаходите ці контакти один з одним і спілкуєтеся, і розумієте, що це може бути також вашим колом підтримки. Так, звичайно, не потрібно з усіма дружити в цьому плані, якби я не говорю про це, але говорю про те, що дуже часто приємно розуміти, що і це підтримуючи, розуміти, що хтось ще проходив через те саме, що й ти. So the next few slides, I want you all to think about these as for yourself, from an individual perspective, for thinking about your brothers and sisters, right? Other veterans that you're with in this program and even outside. And also, you can think of these things as applying to your own family situations, right? So I hope you can apply these in different ways. Наступні кілька слайдів я б хотів, щоб ви подумали і постаралися примірити їх як на себе, так як така власна індивідуальна перспектива, так і на своїх братів і сестер, тобто на своїх побратимів, і також на якусь свою або якісь свої сімейні ситуації, можливо. So as a veteran, what's normal and what should we be concerned about? When do we need to be concerned? Тобто, як з точки зору ветерана, що є нормальним, а що є приводом для такого для тривоги, для переживання? So, while it's normal to struggle when we come back from the front, for example, we got to start with that. It's normal to struggle. There are some things that are more concerning. I'm going to walk through these briefly. В принципі, в рамках того, як ветерани повертаються до звичайного цивільного життя, є якісь певні ментальні, емоційні процеси, які є в прилаштуванні до того життя, в яке ми повертаємося, і є деякі симптоми, які є більш тривожними за інші, і я хотів по деяким з ним зараз трошки пройтись. So, one of the obvious ones is drinking a lot or using drugs to numb our feelings. And that's one that many people understand. Одне з найбільш поширених – це є випивка і використання наркотиків для того, аби притупити відчуття. Я думаю, дуже багато хто зможе до цього зрозуміти це. We do have to be careful with the term a lot. What is a lot, right? People will be defensive if we accuse them of, you know, you're using this substance too much, right? What is too much? І так само тут на слайді написано, наприклад, що поганим знаком може бути багато випивати або багато вживати наркотиків. І тут загвоздка в саме цьому слові багато. Що є багато? Тобто хтось вам може сказати, ти випиваєш занадто багато. І це може викликати таку захисну реакцію, тому що, ну, що таке занадто багато? Що для кожної людини є занадто? I could do a whole lot more talking on this, but let's just say that if your drinking or drug use impacts your ability to function normally and healthily during the day, then it's a problem, right? Otherwise, you know, is it bad to have some drinks, for example, some alcohol? Not necessarily. When does it become a problem? Usually it's when it impacts our ability to function during the day. І я тут міг насправді говорити дуже багато і дуже довго, але я зупинюся на тому, що в принципі, якщо ви не будете занадто багато вживати посеред дня, і в принципі це не буде впливати на ваше функціонування, здорове функціонування на протязі цього дня, то в принципі це може бути адекватною реакцією. Тобто не обов'язково те, що ви вживаєте там кілька напоїв, наприклад, алкогольних, це є погано або поганим знаком. Головне, щоб це не впливало на адекватне здорове функціонування протягом дня. So if it crosses a certain line, our usage, we need to try to reach out for help, hopefully we would, and we also need to talk with that person, if it's someone else using, and
hopefully try to guide them into some help, right? In a safe way, not in a judgmental way. І, в принципі, є така певна лінія, яку не має це вживання перетинати. Тобто, якщо ви розумієте, що ваша лінія, ви її перетнули, то сподіваюся, що ви попросите допомоги, а ну, будемо сподіватися, що так відбудеться. Або якщо це якась людина, яка вам не байдуже, ви бачите, що вона перегинає з вживанням, вона зловживає якимись речовинами або алкоголем, то будемо сподіватися, що ви допоможете цій людині знайти цю допомогу і приведете її до цієї допомоги. І головне це робити не осуджуючи. So the next one, any talk of harming yourself or attempts made on harming yourself are a cause for concern. Наступна причина для того, аби переживати за реакції на стрес, наприклад, або на якісь емоційні речі, це наступний другий пункт на цьому слайді. Це будь-яка розмова про самопошкодження або якісь спроби пошкодити себе або нанести собі якісь пошкодження. I'm going to talk more about that one on the next slide. Я на наступному слайді трошки зупинюся на цьому окремо. Another cause for concern is, and a key word on this one is explosive outbursts of emotion, where a person is on the verge of losing self-control. Наступний пункт тут – це саме такі взривні вспишки емоцій, коли людина знаходиться на такому вже, доходить до ручки і майже вже втрачає контроль. Тобто тут ключове слово – це такі вибухові емоцій. We all get angry. We shouldn't stuff our emotions down, but when we cross the line where we're almost losing control, I would call it rage instead of anger, then that's a cause for concern. Let's talk about that. Let's try to, you know, work through that and try to help so you're not having that concern. Тобто, звичайно, кожен з нас може злитися, і, в принципі, це є нормальним. Проте, коли це переходить якусь границю, і це є неадекватною реакцією на ситуацію, ми дійсно втрачаємо контроль, то я б навіть це назвав вже люттю, а не злістю. І це вже є приводом для занепокоєння. Problems with sleep or mood that don't gradually go away after a few months. If they persist for a very long time, then that's a cause for concern too that hopefully we can get some help for. Наступний пункт на цьому слайді це такий пункт, який може бути причиною для занепокоєння, це проблеми зі сном або з настроєм, які не поступово не сходять на ні, тобто вони постійно продовжують залишаються з людиною і навіть після кількох місяців вони не проходять, не знижуються. Another concern is decreased performance at work. Наступний пункт, який може бути приводом для занепокоєння, це знижений робочий потенціал, коли людина на роботі гірше працює. And last thing listed here is another key word is significant changes in personality or behavior, like being more withdrawn or isolated when you weren't that way before, or not doing things that you used to find enjoyable. І останній пункт на цьому слайді – це значні зміни в особистості або в поведінці, і ключове тут слово «значні зміни». Тобто, наприклад, це як дуже бути відстороненим від якогось процесу, в якому ви зазвичай брали участь, або коли людина не робить тих речей, які їй зазвичай приносили задоволення, а зараз вона перестала їх робити. The more of these concerns that you have or that you see in somebody else, the more of them you have, the more I'd want to remind you that many of us, like myself, train a lot to try to be there to help you work through them. There are resources to, you don't just have to hold tight and make it through it. There's help. І я
подібних симптомів ви бачите в себе, чим більше подібних симптомів ви бачите в комусь зі своїх близьких, тим більше я хочу вам нагадати, що ми тут, і я, в принципі, також, ми були треновані, наша команда, для того, аби допомагати вам проживати ці речі, і працювати з ними, і проходити через них. Тому не є не обов'язковим тримати все в собі і скриватися цією сильною маскою, тому що допомога є, і якщо вам вона потрібна, то вона є. One of the things I like to tell people when I work with them is, you know, if they're drinking too much, they feel like they're drinking too much, or somebody told them that they are, I say, okay, that's not the worst choice you could make in dealing with your problems. I go, you could just end your life. That would be like the most extreme. I go, but it's not the best thing either. I go, we can work on that, right? But it's an attempt to deal with the pain. Так само, якщо мені хтось говорить, допустимо, що ось там якась людина забагато п'є і обирає собі цей механізм як захист там, від якогось свого болю. Я зазвичай кажу, так, це не найкращий вихід із ситуації, але ж могло бути гірше. І зразу приводжу приклад, що людина могла забрати своє життя, якби такий екстремум, так, обираю. Але так, звичайно, це не найкращий вихід із ситуації, проте і не найгірший. As veterans, we can have higher rates of suicide. And it can feel sometimes like it comes out of nowhere when somebody does that. But there's actually a lot of tremors before the earthquake or warning signs, and I want to walk through a few of them here. Насправді в нас, як у ветеранів, набагато більші ризики, набагато більша статистика з суїцидами, спробами суїцидів. Дуже часто це виглядає з боку, як так, ніби просто ні звідки це взялося, ні звідки людина це зробила, абсолютно не базуючись ні на чому. Проте перед будь-яким зламотрусом є якісь ще знаки того, що він відбудеться, тому я б хотів про такі знаки зараз поговорити. The more of these things you see in yourself or someone else, the more cause for concern. If you just see one of them, it doesn't necessarily mean anything, but usually there's a few of these or more that, you know, the more you see, the more you should be thinking about what can I do to help this other person or myself. І чим більше цих ознак ви бачите в собі або в людях, які вам не байдужі, тим може бути більший ризик суїциду. Проте, якщо ви бачите якийсь один з цих ознак, якусь одну з цих ознак, то це не обов'язково означає саме такий вже екстремум. Але якщо ви бачите їх багато, то це вже привід для занепокоєння може бути. So withdrawal or isolation? Отже, перше – це ізоляція або відсторонення, відчуження. Increased drug or alcohol use. Підвищене зловживання алкоголем або речовинами. Another one that sometimes strikes people as weird or odd when a person does this is sometimes people start giving away their possessions. That can be an indicator that they're getting ready to hurt themselves. Також наступним пунктом, який може інколи бути таким дивним і виглядати так, ніби щось не те відбувається з людиною, але насправді це може показувати, що людина вже щось для себе вирішила. Це пункт про те, коли людина починає віддавати якісь свої володіння, тобто комусь просто віддавати те, що чим вона володіє. I had a veteran friend once who said, "Hey, I want you to have my dog tags, my military identification cards," and it was very after that. В мене був один друг військовий, який мені одного разу сказав, знаєш, я хочу, щоб в тебе, хочу віддати тобі, подарувати мої військові жетони. І я подумав, дивно, і потім в нас була дуже така значна розмова про те, що відбувається, дуже така, яка мала велике значення. Велике. So also, if you start having a lack of purpose, you start feeling hopeless, like you don't have meaning or purpose in your life, can be a warning sign. Також
може бути якась проблема з віднайденням свого призначення життєвого, або відчуття того, що цього призначення немає, або відчуття безпомічності або безнадії. And of course, it can be somebody or yourself just talking about wanting to die, saying, I don't think I want to wake up tomorrow, or I don't think it matters if I live or die. Talk like that. That can be a little more obvious, but of course, a cause for concern too. Також такими більш очевидними знаками можуть бути, коли людина просто говорить і у своїй мові вживає подібні фрази по типу «Я не знаю, чи хочу завтра вже прокинутися», або «Мабуть, немає значення, чи я буду жити, чи я помру». І це такі більш очевидні знаки, але вони теж можуть бути, можуть вказувати на те, що це прийде для змін. How do we talk to another person if we start having more concerns? Отже, як ми говоримо з цією людиною, якщо в нас є якісь певні занепокоєння? So we all have good days and bad days, but if we notice something that's more serious than a few days of a bad mood, we need to find a way to talk about that so it doesn't get worse. Отже, в принципі, в кожного з нас бувають і хороші, і погані дні, і хороше, погане самопочуття і настрій, але якщо ви переживаєте, що якийсь поганий настрій, він переходить вже границю кількох поганих днів в ряд, то, в принципі, важливо знайти якийсь шлях, аби поговорити про це. The best way to talk with somebody is a distraction-free environment. I often will take friends or clients, people I'm working with. I like to, like, go to a park if I can, ideally. Someplace quiet. It's just me and that other person, and it's a quieter environment. І найкращий спосіб почати таку розмову – це почати з середовища, яке буде оточувати вас при цій розмові. Тобто я дуже люблю зі своїми клієнтами або друзями, або людьми, які мені небайдужі, в таких ситуаціях ходити, допустимо, в парк. Тобто це таке місце, в якому не буде відволікаючих факторів, тобто важливо максимально знайти якесь місце, в якому буде мінімальна кількість відволікаючих факторів. І, допустимо, в парку може бути тихо, може бути спокійно, буде дуже мало якихось в певному місці парку, дуже мало відволікаючих факторів. І там можна буде спокійно. It's important that we let the other person know that we're concerned, that we care about them, and that we've noticed some specific things, and we can share with them those examples. I noticed that you've been missing work a lot lately, and you know, I'm concerned. If you lose your job, that'll cause more problems for you. So I just wanted to know if you wanted to talk about that. І дуже важливо сказати саме цій людині, що ви переживаєте за неї, що вам небайдуже те, що з нею відбувається, і привести конкретні приклади того, що ви помітили в поведінці за останній час цієї людини. Наприклад, якоюсь цією специфічною річчю може бути: я помітив, що останнім часом ти часто пропускаєш роботу. Мені б не хотілося, аби ти її втратив, допустимо. І таким чином можна запитати, чи не хочеш ти поговорити про це трошки більше. I usually advise people to write some things down too before they talk to another person if they're concerned, to avoid too much emotion coming out. Like, think it through so that you're calmer when you share, because you could be very upset about what somebody else is doing, and that's not helpful to be too emotional with them. You want to try to be calm, and it can help to write things down before you talk with them. Також я інколи людям раджу записувати якісь свої думки, які важливо сказати цій людині, за яку ви переживаєте. Тому що, аби уникнути того, щоб емоції взяли верх. Тобто, дуже часто буває так, що ви хочете щось багато чого сказати, але коли саме це робите, то можете бути дуже засмученим або дуже сильно, надто сильно переживати за людину, за те, що вона робить, за те, що з нею відбувається. І це вам завадить сказати все те, що ви хотіли. Тому може бути зручно або корисно записувати якісь свої певні думки, поки ви спокійний перед цією розмовою, аби потім мати якийсь план. And it can all be good to have resources
ready when you're talking to someone you're concerned about. I'm going to share a few of those on the next slide. Також дуже позитивним є, дуже допомагаючим, коли в процесі подібної розмови у вас зразу на готові є якісь ресурси, які б могли надати людині, як допоміжні ресурси, і я про них поговорю ще на наступному слайді. So a few more thoughts here on, you know, things not to say. I just shared a few things to say or things to do. Now a few ideas on like what not to say to us as veterans when you're concerned. Ось щойно я поговорив про те, що сказати ветеранам в подібній ситуації, а зараз трошечки думок про те, що навпаки не потрібно говорити, чому не потрібно. We don't like to be asked if we've killed someone. That's a very painful and difficult question to answer, and it can trigger us. Наприклад, для нас, як для ветеранів, дуже важким є питання, чи вбивав ти когось. Тому ми дуже цього не любимо, і може виступати для нас сильним тригером, тому що це дуже може бути болючим спогадом або болючим питанням. It's usually also not helpful to say to anybody, not just a veteran, but it's usually not helpful to say, I know how you feel. I know exactly what you're feeling. Так само не є допоміжним, не є хорошим, не є правильним говорити і, в принципі, не тільки ветеранам, а й будь-якій людині в якомусь подібному, в будь-якому іншому стані. Я точно знаю, як ти себе почуваєш. Тобто припускати, що ви знаєте, як ця людина себе почуває. Що Feelings are different, and 10 different people could respond in 10 different ways to the same situation. Тому що почуття вони є різними, і 10 різних людей можуть в 10 різних способів прореагувати на одну і ту ж саму. Better way to say something to someone might be, you can say, that sounds difficult. Can you tell me how that feels? You know, could you share with me? Are you ready or willing to share? Набагато краще в такій ситуації сказати, ой, це звучить дуже складно, дуже тяжко, ніби для тебе це тяжко. Чи можеш ти сказати мені, як це відчувається? Чи можеш ти поділитися тим, як це відчувається? That honors a person's own experience, right? And it validates their feelings. Так ви показуєте, що ви поважаєте власний досвід тієї людини, до якої ви звертаєтеся, і те, що ви підтверджуєте те, що цей досвід... Another thing that can be very triggering to ask us as veterans is talking about the politics or policies related to the decisions on a war. Також дуже може бути складно дати якісь питання про політику або якісь лінії поведінки, які призвели до певних прийняття рішень на війні, тому що це може бути також великим тригером. It's not that we never want to talk about these things, it's just that they can bring up negative emotions. So if you're trying to help somebody, it's not a helpful thing to bring up at all. Так не те, що ми як ветерани не хотіли взагалі про це говорити в принципі, але просто це може викликати негативні емоції, а ми як люди, які хочемо допомогти людині, яка нам не байдуже, нам не потрібно це робити, нам не потрібно викликати негативні емоції, тому що це зовсім не допомагає. And if you're trying to help somebody and they do bring these things up, it's really best to try to steer away from that because it's not helpful. There's nothing we can do about something we can do anything about right here and now in this moment. І чому це не є хорошою ідеєю задавати такі питання? Тому що це вже обговорення постфактом, і в принципі мало що можна зробити, або взагалі нічого вже не можна зробити з приводу тих рішень, які були прийнято, засновуючись на якійсь політиці в якийсь конкретний момент в минулому. So here's some resources that are good to have ready when you're talking to someone if you're concerned, specifically veterans resources. Ось кілька ресурсів, які є специфічно для ветеранів, які є допомагаючими, які можна давати ветеранам, про яких ви піклуєтеся, про яких ви переживаєте, специфічно ветеранів. There's some financial assistance available through the UN. That's the first link there.
Є певна фінансова підтримка, яка надається нашою організацією МОМ, це міжнародна організація міграції, яка дає гранти. Veterans Hub, of course, many of you know them. It's one of my favorite resources, and they have many varied resources from employment help to legal help to counseling to just about anything you can think of. They have a lot of different resources there. Наступний пункт – це Veteran Hub. Я думаю, багато хто з вас чув про цей ресурс. Це, насправді, мій найулюбленіший ресурс, який я тут знаю. В них є дуже різноманітні моменти, як допомогти ветеранам, і вони допомагають з працевлаштуванням, і з юридичними моментами, і, в принципі, з багато-багато різних моментів, які вони пропрацьовують, і багато в них є ресурсів для допомоги. I've personally trained many counselors at Open Doors Center in Kyiv, and here are the phone numbers if you ever need individual, couples, family, or child work for counseling. We have many great therapists there that are ready to help if you need it, or somebody else you know needs it. Також третій пункт тут на слайді – це Open Doors Center та ретрити, тобто я як консультант, я навчав особисто психологів, які працюють в центрі Open Doors. Я навчав їх якраз працювати з такими ситуаціями, з такими кризовими ситуаціями. І ось ви бачите номери телефонів, за якими можна звернутися, якщо вам потрібна індивідуальна, парна або сімейна, або дитяча консультація. Sources that I'd encourage you all to have close or ready for when you need them. You don't want to be searching for these in a crisis, but these last three resources are examples of some of the crisis hotline or text line. So you can call or text depending on the resource in a crisis. І останні три пункти, які є на цьому слайді, я б хотів, щоб вони у вас були десь записані в місці, в якому ви зможете зразу їх знайти і в кризові для телефону або повідомлень. Це три, от ви бачите, три лінії, і в залежності від лінії це може бути або для текстових повідомлень, або голосові гарячі. When we're in a crisis, it feels often like there's no hope, there's nothing we can do, and there's nobody that cares or will listen or understand my problem. Коли ми є в кризовій ситуації, дуже часто дуже легко відчути себе безпомічним, так ніби ніхто про тебе не переживає, всім наплювати, ніхто не зможе зрозуміти, ніхто не захоче вислухати те, що в тебе на душі. There's always something we can do. It feels like there's nothing we can do, but that's a lie. There's always something we can do. Проте насправді завжди можна щось зробити. Не буває такого, щоб ми нічого не могли з цим зробити. Це є брехня. Ми завжди можемо щось зробити, хоча б щось ми можемо зробити. We only get to make the decision to take our own life once, then it's over, right? That's an extreme decision. Тобто, наприклад, якщо ми приймаємо рішення забрати своє життя, це екстремальне рішення, воно таке одноразове, яке приймається, і все, потім більше нічого змінити не можна. But we're in a crisis, or someone we know is in a crisis, it's important to say, I don't have the answer to that problem right now, but I do know that there's a process, and there are resources to help you. And let's just try calling this number and talking to someone now, so that you can start working through this, right? And you can help start figuring out what path you need to take, right? It's a process, and let's start, let's reach out. І тому в подібних кризових ситуаціях дуже важливо сказати людині, яка не байдуже, про яку ви переживаєте. В мене немає відповіді на твою проблему прямо зараз, але це є процес вирішення цієї проблеми, це є процес, який має пройти. Давай почнемо щось зробити. Давай, наприклад, подзвонимо по цьому номеру, і от зараз зможемо почати розмову, зможемо
розказати. Давай ти зараз подзвониш і розкажеш про свою проблему. Тобто ми почнемо цей шлях, ми почнемо цей процес, ти почнеш пропрацьовувати, почнеш станеш на цей шлях розуміння того, що з тобою відбувається, розуміння того, як рухатися далі, але це буде процес, який почнеться. So again, remember for you all that we're here for you. You've got a big team of support. And, you know, hopefully there aren't many crises for people, but we can help support you in any way, right? That's what we're here to do. So just know that you all you have to do is reach out, right? And we have these resources and mentors. Тож в загальному я дуже хочу, щоб ви всі пам'ятали, що якщо вам буде потрібна допомога, то наша команда, вона є якраз для підтримки. І будемо сподіватися, що не буде багато кризових ситуацій у вас. Але якщо вам буде потрібна ця допомога, будь ласка, знайте, що є ресурси і є ми як команда, як ресурс. Тобто звертайтеся по допомогу, якщо вона потрібна. В нас є ресурс, який ми зможемо допомогти, і ми самі є цим ресурсом. Okay, so my first slide here, I'm asking what are we asking from as veterans, from our communities and society? Отже, останній слайд, який в мене тут є, це він називається «Що ми, як ветерани, питаємо, що ми хочемо від наших спільнот, від взагалі суспільства, в якому ми знаходимося?» As veterans, we want to be seen as we are. Тобто, як ветерани, ми хочемо, щоб нас бачили такими, якими ми є. For who we are. За те, якими ми є насправді. For what we gave to our country. За те, що ми віддали. For the struggles that we have now. За ті проблеми і труднощі, які And we want to be loved and honored for our unchanging essence of devotion and sacrifice. І ми дуже хочемо, аби нас любили і нас поважали за нашу незмінну сутність відданості і жертвеності своїй країні. And again, you all are doing this now. You're committed to learning more about the tech field, right? So you're making a sacrifice in addition to your sacrifice as a veteran. You're sacrificing the time, right, to learn these things. І так само ви всі тут, хто зараз в рамках цього тренінгу, ви хочете дізнатися щось про технічну сферу, ви проходите ці тренінги, ці заняття, і ви жертвуєте свій час, тобто ви так само вкладаєтеся, аби чимось навчитися, якось іти далі. And you're devoted to yourselves, your loved ones, and brothers and sisters that we may have lost, right, that we've lost, to keep fighting. The good fight for you. That's what you're doing here in this program. І таким чином ви є відданими собі, ви є відданими своїм друзям і сім'ї, і ви є відданими своїм побратимам, які є у вас, і, можливо, тим побратимам, яких ви втратили на війні, аби продовжувати цей процес, продовжувати боротися вже в цій мирній війні, яка є в цивільному світі. В цьому розвитку і в бажанні. So again, you all are incredible people, and it's an honor to work with you all in this program. І знову ж таки, ви тут всі неймовірні люди. Ще раз вам скажу, і я дуже гордий, що я працюю з вами в ОРА. So be proud of who you are as a veteran and what you bring to the tech field or any other field that you go to. Тому будьте гордими за те, що ви є ветеранами, і за те, що ви можете привнести як в технічну сферу, так і в будь-яку іншу сферу, в яку б ви не And know that as you do that we are here to help you and also society understand the benefits that we bring as veterans to any environment. І в той час, як ви будете це робити, пам'ятайте, що ми є у вас як підтримка в цьому переході, в тому, як ви будете вливатися в якусь нову сферу. Ми будемо вас підтримувати і будемо... And if you struggle, we're here to give you a hand, right? Grab your hand and pull you up and keep walking.
Якщо у вас будуть труднощі на цьому шляху, ми готові зупинитися, подати вам руку допомоги, аби підняти вас і йти з вами далі. All right. Thank you all. Any thoughts, comments, or questions from what I talked about today? Ну що ж, я вам всім дякую. Можливо, є якісь думки або коментарі, або питання з приводу того, що я говорив сьогодні. There was a comment from Ilona that Veteran Hub is a real support and she felt it on herself and she's forever grateful. Thank you, Ilona. That's great. Yeah, I like Veterans Hub too. Ilona, дякую за коментар. Мені теж дуже подобається Veteran Hub. Organizations like Veterans Hub really do help save people's lives in many ways. There's a lot of people that feel very hopeless as a veteran, and then you find a resource like that and you're like, wow, there's a lot I can do, right? I don't have to give up. Такі організації, як Veteran Hub, вони дуже часто спасають життя, і це є дуже важливим, тому що дуже часто може людина відчувати себе зовсім безпомічною, безнадійно, і в якийсь момент знайде такий ресурс, подібний до Veteran Hub, і побачить, що насправді так багато є всього, що можна зробити, і це дуже допомагаюче. Perfect. All right. Well, thank you all again for your time and attention. And again, just don't hesitate to reach out if you have any questions, even after these meetings that we have. Ну що ж, знову ж таки, дякую вам всім за увагу, за ваш час, який ви приділили тут. На вас будуть якісь питання, будь ласка, не вагайтеся, задавайте їх навіть після цих лекцій, я вам нагадую. And until next week, I say, brothers and sisters, keep fighting the good fight. І до нашої наступної зустрічі, повторюсь, брати і сестри, продовжуйте боротися в цій добрій війні, в цій добрій боротьбі. All right, y'all. Oh, thank you all. Thank you. Get a slow. Дякую вам всім. Miss him. All right. Thanks, everybody. We'll see you next week. Ну що ж, всім дякую.